Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкрупська, я рада вас вітати. Як завжди, в понеділок ми говоримо про наше здоров'я, і якщо ви часто думаєте про те, що у вас депресія або депресивний стан, то залишайтеся біля екранів, ми розтолкуємо, що це таке і як з цим поступати. А з нами сьогодні наша гостя – це обласний позаштатний фізіотерапевт Карпова Лілія Миколаївна. Доброго дня вам. Доброго дня, шановні глядачі. Лілія Миколаївна, ну, почнемо з того, що нещодавно, 7 квітня, так, відзначався Всесвітній день здоров'я, і це саме ваша парафія, парафія всіх медиків, але фізіотерапевти та лікарі, які говорять і працюють над профілактикою нашого здоров'я, знають про це найбільше. І хотілося б почати з того, що, що таке здоров'я. Ми постійно зичимо здоров'я один одному. Ми кажемо, що головне, щоб було здоров'я, все інше буде. А що таке здоров'я? Здоров'я – це головна земна цінність, яка є у людини. Здоров'я – це той стан організму людини, при якому всі органи та системи працюють повноцінно. І здоров'я ділиться на дві категорії – це фізичне та психічне. Що таке фізичне здоров'я? Фізичне здоров'я залежить від харчування, від фізичної активності та спорту, від емоційного стану людини. Здоровий спосіб життя – що таке здоровий спосіб життя? Здоровий спосіб життя – це той спосіб життя, який направлений на профілактику хвороб та на укріплення здоров'я. А скажіть, чи є от абсолютно здорові люди? Ну, всі ми добре знаємо, що абсолютно здорових людей немає, є люди, які недостатньо обстежені. Це починаючи з будь-якого віку, Починаючи з будь-якого віку, так. Тому що здоров'я, як я вже сказала, це головна земна цінність, і для того, щоб прожити добру, довгу, здорове життя, ми повинні про нього спілкуватися майже з народження. З народження – це що? Перше – це закалювання. Угу. На другому місці – це харчування. В харчуванні повинні преобладати овочі, фрукти. І ми не повинні зловживати такими продуктами, як вуглеводи та жири. До чого приводять вуглеводи та жири? Такі продукти приводять до ожиріння, до цукрового діабету. А цукровий діабет – це ми вже беремо, що це інсульти, інфаркти в більш пожилому віці. Тому харчування, запам'ятайте всі, це овочі, фрукти, це риба і це м'ясо нежирних сортів. Також, що ми можемо віднести до факторів здорового життя? Розпорядок дня. До факторів життя ми можемо що віднести? Це шкідливі звички, такі як тютюнопаління, зловживання алкоголем. Якщо у вас є ці звички, то ви маєте їх кинути. І потім ви будете забезпечені здоровим життям на довгі роки. А от щодо розпорядку дня в мене питання. Справа в тому, от особисто я часто замислювалася над тим, що не дарма раніше, так, як то вставали з першими півнями, лягали спати, як тільки темніло. Це тоді, коли ще не було електрики, коли ми не мали чим підсвічувати собі своє життя в темну пору дня, так, ночі. Звісно, звідси такий дисбаланс, видно, виник у людства. І зараз як вважати за правильно, коли людина повинна лягати спати, коли вона повинна підійматися, скільки годин для сну – це оптимальний варіант. Тому що дуже часто у сучасників можна почути, от вже нібито і поспав досить, але все одно встав і ніби не виспався. Емоційний стан людини дуже залежить від фізичного стану. Сон повинен бути повноцінним. Треба лягати спати о 10-й годині вечора, щоб до 12-ї години вже був перший сон. 7-8 годин повинен тривати сон, для того, щоб людина на слідуючий день могла повноцінно працювати. Тому що, якщо нездоровий сон, емоційне перенавантаження у людини –
буде. І виникає така хвороба сьогодення, може виникнути така хвороба сьогодення, як депресія. Тому емоційний стан на першому плані повинен бути. Тому що емоційний стан стоїть, емоційний стан, депресія стоїть в списку хвороб на сьогоднішній день, які вкрай негативно впливають на здоров'я. Тобто депресія це не придумки такі, Ні. тих, кому нема що робити. Але депресія, вона, звісно, існує. І що це за хвороба емоційна і як її розпізнати? Тому що можна зараз в кожного почути: «Ой, я не хочу там щось робити, в мене депресія». Таке виправдання буває. 7 квітня 2017 року – День здоров'я. І цей рік, за прогнозами Всемірної охорони організації здоров'я, це рік депресії. До 2020 року депресія виходить на перше місце, яка випереджає серцево-судинну патологію. Що таке депресія? Депресія – це хвороба нашого часу, що характеризується психічним розладом і такими клінічними проявами, як туга, пригнічений настрій, страждання, тривога, перечуття та очікування біди, дратівливість, відсутність життєвої енергії. Це хвороба, яка призводить до зниження самооцінки, до безсоння, до відсутності апетиту, або наоборот, цей апетит дуже повишений у цієї людини. Це хвороба, яка руйнує життя цілим сім'ям. Це хвороба, яка руйнує людям кар'єру. Тому депресія виходить на перший план, і тому Всесвітня охорона організації здоров'я цей рік бореться з таким явищем, як депресія, з такою Скажіть, будь ласка, хворобою. коли ми можемо по цим ознакам сказати, що це депресія? Коли людина день, два, місяць в цьому стані, чи коли треба, чи можна побачити збоку по людині, так? Чи рідні можуть побачити, чи людина сама може визначити, чи лікар напише діагноз депресія? Лікар може написати хворобу, діагноз депресія і направити вас до фахового фахівця, до психіатра. Там психіатр, перше всього, це шкали депресії є. З вами буде розмовляти, ви будете заповнювати ці шкали депресії, і по якому буде видно, депресія це чи це депресивний стан. Це дві різні речі, так? Ну, депресивний стан і депресія, я хочу сказати вам, що це виліковна хвороба. Не бійтеся цього, не соромтеся, знаходьте час і звертайтеся до лікарів. Якщо ви не знаєте, до яких лікарів звертайтесь до сімейного лікаря. І далі вам сімейний лікар уже підкаже, до кого вам треба звернутися за допомогою. Тому що депресія сама по собі вона пройти не зможе. Якщо це рання стадія, от як ви говорите, місяць або, може бути, деякі дні, може бути, буде достатньо тільки психотерапії на першому етапі. Психотерапія, вона заставить пристосуватися до реалій нашого життя не завжди радісних. І психотерапія здатна підвищити співпрацю хворого і лікаря. Тому що на першому плані це препарати такі як антидепресанти, які повинні приймати від 3 до 6 місяців. Це якщо вже затяжна стадія депресії. А не вистачить просто поговорити з подружкою, наприклад. Вистачить, якщо це рання стадія. Тому і рік 2017, рік депресії, так і називається. Давай поговоримо. Це говорить про те, що ми мало спілкуємось, що ми мало спілкуємось вдома, в побуті, на роботі, тому що в нас на першому плані робота. Ми не спілкуємось. У нас є соцмережі, куди ми звертаємось за допомогою. І ось до цього призводить, якщо ми не спілкуємось між собою, то до цього і призводить до депресії. Коли ми знаємо, що можна задати таке питання, а хто чаще хворіє, чоловіки чи жінки?
Чаще хворіють жінки від 18 до 55 років, це коли працездатний вік. Але і чоловікам ця хвороба також присуща. Але ми ж завжди хлопчиків як виховуємо? Ти мужчина, ти не повинен плакати, ти повинен зробити, ти повинен стриматися, ти повинен знати, як відповісти, ти повинен дати здачі. І тому чоловіки, які отак правильно виховані, вони це все стримують у собі. А якщо вони не будуть говорити, якщо вони не будуть спілкуватись в сім'ї зі своїми батьками, то вони уходять в себе. Якщо вони уходять, чоловіки наші, в себе, то в нас виникає така залежність, як алкогольна залежність, як наркотична залежність. Це все йде від того, що ми не вміємо розмовляти, ми не вміємо слухати. Тому, чоловіки, жінки, діти, я вас дуже прошу, розмовляйте з батьками, розмовляйте з своїми подругами. Не забувайте, що це і є психотерапія. Не обов'язково звертатись до психотерапевтів, до лікарів, якщо ви можете поговорити і вам стане легше. Ось якщо ви, наприклад, їздите в поїзді і ви бачите в перший і в останній раз свого попутчика, ви виговорились і ви виходите зовсім з другим настроєм. І те, що вам казали, що це все неправильно, ви не можете зробити правильно, не знаходите правильну відповідь на це питання, ви виходите після цієї розмови, ви знаєте, що ось воно ж на поверхності лежало, ця відповідь, і нічого страшного в цьому немає. І хочу сказати, що пам'ятайте, немає безвиходних ситуацій, буває неправильно прийняте рішення. Тому спілкуйтеся, спілкуйтеся. Якщо ми бачимо поруч людину, яка, ну, от, за нашою думкою, так, в неї, напевно, щось сталося, якась там депресивний стан чи депресія, і людина не йде на контакт, наприклад, то як... Ти ж не скажеш людині, я бачу, що з тобою щось не так, пішли до психіатра, наприклад. Ну, звичайно, такого ви не скажете, але треба що? Треба вияснити причину, чому це так. Треба попробувати розмовляти, опять же ж таки, з цією людиною, чому це так. Може, їй не потрібно в цей момент йти до психіатра, може, вона виговориться з... відповість на це питання, чому з нею це так сталося, і ця людина, може, і не потрібно йти до психіатра. Вона вам розкаже, і все пройде саме собою. Ми з самого початку ви говорили про взаємозв'язок між фізичним нашим здоров'ям і психологічним нашим здоров'ям. Якщо ми кажемо, що депресія у людини, так, і говоримо про депресію, то як це вплине на її фізичний стан? На фізичний стан. Депресія – це серйозний психічний розвиток, який впливає на працездатність, приносячи страждання як самому хворому, так і близькому оточенню. Депресія може зламати людині кар'єру, розбити сім'ю, призводить людей до самогубства. Тому повинні ми за допомогою звертатись до лікарів-психіатрів, до психотерапевтів, до сімейних лікарів. Ну, дивіться, ні для кого не секрет, що останнім часом багато говорять про психосоматику, так? Що наші хвороби фізичні, чи то нирки, чи то печінка, чи то серце, що більшість цих хвороб, воно виникає на ґрунті якогось нашого психоемоційного стану. Як то, такий навіть вислів є, давнішні всі хвороби від нервів, так? І як от наш нервовий стан вплине на наш фізичний стан? Емоційні люди. Емоційні люди, емоційний стан людини дуже впливає на його здоров'я. І за схильності часто нервувати, люди дійсно часто хворіють різними хворобами. А якщо ми візьмемо людей, які не нервують, які ведуть здоровий спосіб життя, то в них і тривалість життя більше. І в них немає таких психосоматичних хвороб, як депресія. Тому не нервувати, вести здоровий спосіб життя, і життя буде, і життя пройде більш
ці люди живуть довше і володіють хорошим здоров'ям. Ну, якось не нервувати, воно зовсім не вийде, напевно. А от дивіться, якщо спостерігати, люди, які нервують, але тримають у собі, і люди, які нервують, і висказують це іншим, нервуючи оточення, то кому із них легше в плані здоров'я? Ну, ви знаєте, легше нікому не буває. Не тим людям, які нервуються і викладаються на других людей, і не ті люди, які це все переносять і дивляться на це все. Тому потрібно мати золоту серединку. Потрібно входити в положення, як і цієї людини, яка нервує. Ну, треба просто спитати, чому так? Чому так? Чому ви так нервуєте? Чим ми вам зможемо допомогти, щоб цього не случилось? Крім того, що ви фізіотерапевт, ви кардіолог, так? Да. І от більше по фаху кардіології, от якщо зв'язати нашу нервову систему, нервування, нерви з тими хворобами, з якими люди до вас потрапляють, інсульти, інфаркти, отже, от як це пов'язано? Перенервував? Що відбувається у нас в організмі, коли ми перенервувалися? Давайте я трошки розкажу більш детальніше. Для того, щоб не було інфарктів та інсультів в популяції, треба мати формулу здоров'я. Що таке формула здоров'я? Формула здоров'я – це коли ноль. Ми не маємо ожиріння, ми не маємо цукрового діабету. Ми 5 порцій овочів або фруктів вживаємо. Маємо артеріальний тиск 140 і нижче. Ліпопротеїди низької плотності, щільності 3 і нижче. У нас 3 кілометра ходьби кожний день або по 30 хвилин щонеділі ми займаємося спортом. І ми не маємо зловживання тютюнопалінням та алкогольними напоями. Ця формула здоров'я призводить до того, що людина, не приймаючи ніяких таблеток, не буде мати ні інфарктів, ні інсультів. Якщо ми маємо повищений ризик холестерину. Якщо холестерин у чоловіка або у людини завищений, що це таке значить? Холестеринові бляшки відкладаються на судинах або головного мозку, або серця. Тому кровоток в цих судинах вже пошкоджений. Якщо ця бляшка атеросклеротична, яка вже відклалася на сосудах, вона може пошкодитись і вона може надірватися в цей момент, то проходить інфаркт, якщо це складається в серці, це призводить до інфаркту, інфаркт міокарду. Якщо це сталося судини голови, то це інсульт. Тому артеріальний тиск, холестерин, ми це все контролюємо і ми відкладаємо ці захворювання на довгі роки. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про депресію, так? Депресія – це нерви. Депресія – це нерви. Далі ставимо стрілочку. Нерви – це підвищений тиск, так? Частіше всього. Коли частіше, ми нервуємося, так. Нам не хочеться при цьому посміхатися і мирно засинати, так? Ми накручуємо себе, і фізіологічно в нас піднімається тиск. А тиск призводить вже до тих хвороб, які ви сказали, так? Отже, затяжні депресії, вони можуть закінчитися, якщо їх не лікувати, соматичними хворобами, такими як інфаркти, інсульти. Тому ми ставимо, скажімо так, рівноцінний знак, що від нервів залежить багато соматичних хвороб. І тому нервувати – це вкрай негативно, перш всього, для себе, для своєї сім'ї. Якщо ви хочете бути здоровими, якщо ви хочете бути потрібними своїй сім'ї, дітям, то, звичайно, нервувати не потрібно, тому що від цього залежить дуже багато. Зараз ми так наговоримо, що нервувати не можна, і більшість наших глядачів просто встануть і підуть в аптеку і куплять собі заспокійливе. Як діє на нас заспокійливе?
Чи можна його безконтрольовано вживати? Ну, безконтрольовано, зрозуміло, вживати заспокійливі не можна. От, заспокійливі приписує лікар, а не в аптеку ви йдете приписувати собі ці заспокійливі. Так просто коротше. З дому до аптеки коротше, ніж через лікарню. Тому більшість людей в нас себе так і поводить. До чого може призвести? До звикання може призвести. А якщо до звикання, то потім як ви вийдете з цього стану, якщо ви вже привикли пити ці заспокійливі препарати. А якщо у вас протипоказання є до заспокійливих цих препаратів, ви ж не знаєте, ви ж не обслідувані. Прежде чим йти в аптеку і купляти ці препарати, ну, треба обстежитись, а потім вже йти і купляти, що вам потрібно. Угу. До яких фахівців треба звертатися? Якщо не спимо ночами, нервуємося з будь-якого приводу? Ну, спочатку ви йдете до сімейного лікаря. З сімейним лікарем ви спілкуєтесь, і потім сімейний лікар уже вас направляє або до невропатолога, або до психотерапевта, або до психіатра. Угу. І там вже назначають? І там вже призначають, коли вже вас обстежили, і там вже призначають вам препарати, які вам підходять. Угу. А якщо ми говоримо про депресії, то чи може при депресії допомогти звичайний психолог, навіть не психотерапевт? Може. Якщо це стадія, яка тільки почалась, то психолог може допомогти при цьому стані. Тільки треба звертатися за допомогою. І як лікар, який працює з хворими, які більше після інсультів, інфарктів, щоб не довести нас вже до такого стану всіх, чи можна не препаратами заспокоювати нервову систему? Не препаратами? Трави можна. Якісь? Можна. Це здоровий спосіб життя, це прогулянки перед сном, це ви повинні своїми дітьми общатись. Ви не так, щоб діти в соцмережі заходили і питання якісь задавали, і відповіді отримали на ці питання. І якщо ви прийшли з роботи, ви спілкуєтесь зі своїми дітьми, ви з ними, ви в них питаєте, як в них пройшов день, як в них пройшли уроки, що їм помогти з цими уроками. Де їм треба допомогти, то ви знаєте, вам і не потрібні будуть лікарі, психіатри, вам не потрібно буде приймати ніякі ліки, які вас заспокоюють, тому що ви знайдете спокій в своїх дітях, коли ви побачите гарні відмітки, коли ви побачите, як діти ваші гарно вчаться, як до них ставляться і їхні однокласники, і вчителі. А якоїсь м'ятки попити не можна? Якщо це вже далеко зашедша стадія, то можна попробувати м'яту, але нею не зловживати. Це також може бути не так корисно. Зрозуміло, так. Дякую вам за сьогодні надану інформацію. Я сподіваюся, що мир і спокій буде у всіх душах і у всіх сім'ях. І згадувати про те, що ми можемо самі себе загнати в депресію, ми будемо не тільки в День здоров'я. Отже, пам'ятаємо завжди, що наше фізичне здоров'я і психологічне здоров'я, вони пов'язані, і бережемо що те, що інше, тому що воно дається одне, і його нам ніхто не поповнить. Так? Так, саме так. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Наша гостя Карпова Лілія Миколаївна, обласний позаштатний фізіотерапевт. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв, бувайте здорові, до побачення. До побачення.